У мене депресія, у мене депресія. Зберися, візьми себе в руки, встань, піди. Всім зараз погано. Всім зараз погано. Насолоди немає нічого. Тобто, обняти, поцілувати. А я ні, я десь на 80%. З жиру бісишся. Всі хворіють. На жаль, на депресію хворіють. Це я якийсь псих, ненормальний. І я сам розберу. Ці всі стани абсолютно підлягають повній корекції. Вітаю вас, друзі! Це «Здоров'я Лайф». Ми продовжуємо говорити про важливі теми фізичного і психічного здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про психічний стан, який викликає в людей глибокі страждання. Тема сьогоднішнього епізоду – це депресія. Сьогодні в нас експерт – це чудовий лікар-психіатр вищої категорії, нарколог, невролог, психотерапевт, пан Євген Скрипник. Пане Євгене, вітаю. Дуже приємно. Всім доброго дня. Пане Євгене, переходячи до першого запитання, відомий такий стенфордський професор Роберт Сапольський років 7-10 назад говорив про те, що до 2025 року депресія буде в топ-3 найпоширеніших захворювань у світі, займе 3-е місце після ожиріння і цукрового діабету. 2025 рік, ось майже вже через рік. Чи виправдались його прогнози? Так, звичайно. Я думаю, що не тільки буде це 3-е місце до 2025 року, це буде, мабуть, 1-е місце, тому що, в принципі, дуже депресії, тривожні розлади з кожним роком, з кожним місяцем їх все більше і більше. І це дійсно не тільки в нашій країні, до речі, це не тільки в Україні в зв'язку з війною, а це у всьому світі в зв'язку з і коронавірусом, ковідом. Так, після ковіду пішли психічні захворювання. Так само і, звичайно, що у нас і весь світ напружені зараз. Весь світ зараз нас, подивіться, ми, не дай Бог такого, да, але ми стоїмо на порозі такої 3-ї світової війни, і всі люди переживають, дивляться, вони напружені, і те саме напруження між Тайванем і Китаєм, напруження в Ізраїлі в секторі Газу, звичайно, наша війна, яка впливає і на Європу, і на Америку. Звичайно, люди всі живуть в стресі, в напруженні, тому дійсно психічні захворювання і виходять на перші місця. А тут, якщо можна, хотіла б уточнити, психічні захворювання – це якась сумарні якісь захворювання, чи от конкретно депресивний розлад? Дякую за запитання, все вірно. Дивіться, шизофренія, тобто тяжкі захворювання, психічні, біполярний розлад – це сталі розлади, які на них не впливає ні війна, ні стрес, ні коронавірус. Тобто вони виникають, вони є, от, наприклад, шизофренія, вона є 1% від населення світу. І незмінна ця кількість. І незмінна. Друга світова війна, в наш час, тобто 1% всі хворіють на шизофренію. А невротичні захворювання плюс депресія, вони, звичайно, збільшились в рази. Да. І от нещодавно, на початку року, коли у нас почалась війна, 1,5 року назад, Всесвітня організація охорони здоров'я сказала, що в Україні кожен 4-й буде мати тяжкий психічний розлад. Тобто 25%. А до важкого психічного розладу ми відносимо депресію Так, це важкі депресії, це ПТСР важкі, не легка ступень, а тяжка ступень ПТСР. Звичайно, депресії і тривожні, виражені тривожні розлади. Тобто на першому місці це все-таки депресія виступає? Звичайно. Кількість виявленої депресії напряму залежить від рівня системи охорони здоров'я в країні? Звичайно, у нас зараз звертається відсотків 10-20% від тих людей, які потрібно звертатися, а всі інші не звертаються. Тому що дійсно у нас недостатньо і лікарів, психотерапевтів, і лікарів-психіатрів не вистачає, тому що наша система охорони здоров'я, вона була направлена на ту кількість, яка раніше була. От взяти мене, допустим, да? Я прийшов на роботу у 2003 році. Я йшов в психіатрію, я папі позвонив, папа мені сказав: ти будеш психіатром, синок? Як хочеш, але ж там і коти бігають боком.
по психіатричній лікарні, будеш ти ходити боком, будеш цікавим, так? Тобто, коли я йшов, наприклад, на консультацію в хірургії, йшов, да, то лікарі-хірурги за мною майже не вітались, тому що вважали, що це психіатр – це така професія, яка, в принципі. Але за 20 років роботи в психіатричній лікарні рівень психіатрії, рівень психіатра взагалі вийшов на другий рівень, тому що дійсно у нас є стигматизація. Але з кожним роком ця стигматизація все менше, менше, менше. Дійсно, у нас люди зараз звертаються, але все рівно виявлення, тобто люди йдуть, вони спочатку йдуть до сімейних лікарів, йдуть до бабок, до дідок, до мальфарів, йдуть там десь в монастирі їдуть, а потім вже звертаються до психіатрів. До нейропатологів дуже багато йдуть. Тому виявлення депресії у нас, на жаль, на низькому рівні. Але і той об'єм, який зараз виявляється, це страшний об'єм в порівнянні з тим, що було раніше. Ну і, зокрема, це ж завдання сьогоднішньої нашої розмови в тому, щоб зняти оцей стереотип, що йти до психіатра – це я якийсь псих, ненормальний, і я сам розберусь, само пройде і так далі. А взагалі в нашому суспільстві от слово депресія, всі чули давним-давно, але депресія – це навіть був такий якийсь же, в мене депресія. І всі, що знаєш таке депресія? Якийсь пригнічений настрій, людина нічого не хоче робити, не хоче працювати, не хоче контактувати з людьми. Це частіше дратує оточення, що в нього депресія. Але все-таки тепер ми вже більше про це знаємо, що це дуже загрозливий стан навіть часом для життя. Так от, де ця межа? Як відрізнити просто якийсь апатичний стан, поганий настрій чи серйозне захворювання, де треба звертатися до психіатра? Що таке депресія? Це зниження настрою, яке триває більше 2 тижнів. Тобто 2 тижні – це вже маркер? Так, це вже маркер, тобто те, що знижується настрій поганий, постійно кожного дня настрій поганий. Так, потім виникає апатія, тобто небажання щось робити, небажання до повсякденних справ, там умиватися, щось там їсти, йти на роботу, зниження лібідо, тобто кохатися, зменшується потяг, да? Небо не таке, листя не таке зелене і так далі. Тобто знижується взагалі, виникає апатія, знижується взагалі. Тобто насолоди немає ні від чого. Так. Тобто насолоди немає ні від чого. Тобто каву п'ємо зранку і немає насолоди від кави, хоча раніше кава приносила задоволення. Чоловік приніс квіти, а ти, дякую, але нема в душі цього, цієї радості немає. В цьому випадку, дійсно, якщо людина бачить, що вона в цьому стані, відчуває, що їй не так, тести для самодіагностики. Так? До цього ми ще повернемось. Так, в чому у нас проблема? Да? Тому що людина, яка є в неї рана на руці, на нозі, так? Вона всі рани бачать, і всі її, до лікаря йди. Зуб болить, тебе зуб є набряк, іди до стоматолога і так далі. Але душевну рану, цю біль при депресії, дуже багато моїх пацієнтів, наших пацієнтів відмічають оцю біль душевну, що у них навіть немає сили встати з ліжка. Вони навіть відчувають цю біль, їм важко встати, навіть почистити зуби, наскільки це важко. А оточення часто це недооцінює. І оточення, тобто мається на увазі і родичі, і там батьки, чоловік, близькі родичі, вони цього не розуміють, вони кажуть, зберися, візьми себе в руки, встань, піди. Всім зараз погано. Всім зараз погано. До речі, дуже багато лікарів, на жаль, також так реагують. Приходять пацієнти до лікарів, кажуть, мені погано. Вони кажуть, так зараз війна, зараз вибухи, всім погано. Що ти хочеш? Дайте якісь ліки там, чи дайте якісь там пораду. Та ні, зараз всім погано, тому терпи, нічого страшного. І ці люди, вони самі по собі, вони не знають, чому у нас дуже багато людей, які депресивні, тривожні, вони там сидять в гуглі, шукають свої хвороби і так далі. Вони шукають тих людей, які їх зрозуміють. Тобто вони просто хочуть бути почутими своїм тому болем. Вони не розуміють, їм погано, а не знають, чому. Вони розповідають своїм родичам, своїм близьким, а ті, нічого страшного, розумієте? І вони шукають десь на стороні, шукають, хто їх буде розуміти, хто їх почує. І їм особливо важливо почути, що я з вами, я вас розумію. Я тебе розумію. Саме головне, я тебе розумію, ваш біль, ці страждання. Я бачу ці страждання. Так, я бачу, я знаю, що це таке, і я хочу вам допомогти. Це саме головне для тих людей, які знаходяться в депресії. А я б хотіла трошечки ще все-таки більш доступніше пояснити нашим глядачам. Тобто класичний прояв депресії – це 2 тижні
немає радості в житті нічого. Так, зниження Нічого. настрою, так. Зниження настрою, зниження сексуального потягу, Зниження пам'яті може зниження бути. пам'яті. Звичайно, порушення сну може Порушення бути сну. також, так? Апатія, тобто Апатія. відсутність бажання щось робити взагалі. Це Так. такі самі головні, Основні так, такі. основні. А є якісь такі от супер некласичні прояви депресії? Ну, ми вже знаємо всі, в принципі, те, що є така прихована депресія. Ось це Яка, важливо. яка проявляється не тільки зниженим настроєм, а настрій може бути і більш-менш нормальний, і тривожності може не бути, там і сон нормальний. Але в людини, наприклад, виникає там біль в серці, або виникає, наприклад, біль у шлунку. І людина ходить по лікарям, обстежується, шукає, а в неї воно болить, задає страждання, по аналізам все окей, все нормально, а в неї це є все рівно. Це Мгм. так звана прихована депресія, яка проявляється от такими Вже як тілесними соматикою, тілесними соматично. проявами депресії. Зрозуміло. І це досить часто буває. Оцей стан з цими всіма проявами, він має тривати от перманентно. Тобто, якщо, наприклад, людина зранку не може встати, потім вона не хоче їсти, потім вона не хоче спілкуватися, але потім щось відбувається, не знаю, в неї трошечки підвищився настрій, десь вона пішла, поспілкувалася з людьми, і потім знов. Чи це вже не депресія? Депресія. Дивіться, справа в тому, що ми ж всі люди, ми маємо коливання настрою. Тобто навіть зараз нема депресії, але інколи буває настрій гарний, Мгм. підвищений, буває настрій гірший, Буває настрій. сумно. Буває сумно, просто без причини. В принципі, по великому рахунку, десь там втомився, щось там потрібно відпочити. І так само при депресії також є коливання, тобто так хвилеподібно йде все рівно, так само стан. Чому ж людей багато не звертається відразу? Тому що вони там їм 3 дні, там 2 тижні їм погано, потім раз, там 2 дні їм більш-менш нормально. Вони думають, от я вже вийду з цього стану, і слава Богу, і не виходить, і хвороба далі йде. І все гірше, і людина не звертається, думає, та от я зараз дойду до осені, дойду до зими. Але з того, що я чую, що самодіагностуватися все-таки дуже складно, тому що те, що ви називаєте, в більшій чи меншій мірі колись відчував кожен з нас. Тобто, правильно робити, що покладатися на те, що, значить, я собі сам вирішив. Мабуть, це переддепресія, а мабуть, це депресивний епізод. А мабуть, це такий стан, краще не треба. От і сумнів з'явився, краще піти до Дивіться, психіатра. я ще за багато років роботи із депресивними пацієнтами. Є у нас таке поняття, як внутрішня батарейка. Заряд. От беремо в телефоні є там червоненьке, жовтеньке і зелененьке. І от кожна людина, яка повинна оцінити себе, от наскільки заряджений, ваша батарейка заряджена. От наскільки відсотків ви зараз заряджені? Повністю. Психологічно, фізично, психічно. На жовтеньку десь. А я ні, я десь на 80%. От, нема депресії. Скільки відсотків у вас? Ну, вже Десь 50, я Так у думаю. вас помітно собі депресії. ось так, друзі. Буває. Воно дійсно воно показує оцей внутрішній запас. І коли люди говорять, там, що зранку більше, ні. Ми повинні зараз оцінювати. Нас не буває. Тут і зараз. Тут і зараз. А ми Мгм. оцінюємо, і якщо це дивіться, якщо батарейка на 50%, це помірна собі депресія. Якщо це буде 40-30, нижче 30, це буде вже тяжка депресія. Якщо це 80-70, це норма. Мгм. 70-60 це така легка депресія. Друзі, ви зараз, от коли ви дивитесь цей епізод, зробіть паузу і відчуйте себе. Подумайте, на скільки відсотків заряджена ваша внутрішня батарейка. Якщо десь 50 і нижче, у мене десь 50, Да. то я вже задумалася. Про А консультації. тепер тести проходите, тести для самодіагностики, і ви будете знати, чи вам потрібно звертатися до лікаря-психіатра. Отакий психолога. алгоритм вже ми перший. Збудували. Да. Я хочу сказати, що в нас сьогодні в гостях лікар-психіатр вищої категорії з досвідом роботи більше 20 років. Жінки частіше звертаються, це 95%, так? То я завжди питаю, ви в чоловіка запитаєте відносно цієї батарейки, вона в нього питає, він каже 80%. Тобто, дивіться, 90 і 100% це також не є нормальним. Тому що Якась це- вічна ейфорія, радість. Так, молодці, це вже більше до біполярного розладу, до гіпоманії. Я 80 так прям поки що. Так, а 80, Тримайся, Оленка. 80 це норма. Тобто я на 80% заряджений завжди, незалежно чи вранці, чи там після 20 консультацій, там чи після робочого дня, незалежно, чи я там знаходжусь Мгм. там в якомусь поганому настрої, там, тому що там щось на мене не вийшло, да? Але все рівно 80%. А коли людина от душою відчуває це 50%, 60%, 40%, це вже не є добре.
Скільки у вас за місяць пацієнтів проходить, скажімо так? Багато, дуже багато. 300-400. Це дуже багато. У Дуже мене зараз багато. знаходиться на лікуванні, мабуть, 5,000-7. Вау! В пана Євгена є онлайн-клініка. Як Так. називається пан Євген? Онлайн-клініка Євгена Скрипника. Онлайн-клініка Євгена Скрипника. Ментальне здоров'я. В описі під цим відео буде посилання на цю клініку. Якщо у вас виникнуть запитання або бажання проконсультуватись, є можливість. Чи є певні типи, якісь психологічні, в які дійсно схильні до депресивних станів, а є ті, які дійсно ніколи з тим не стикаються? Дивіться, справа в тому, що дуже багато людей, там, знаєте, з таких сильних людей, які говорять, що я ніколи не захворію на I'm депресію. strong. Так, є такі. Жінки особливо, там я все, мене все по поличкам, я ніколи не захворію. І взагалі психіатрія, там взагалі депресія. Які там депресії може бути? Але вони попадають також в цю... І дуже часто мені телефонують, і кажуть лікарю, я не думала, що я коли-небудь до вас зателефоную чи до вас звернуся, тому що я думала, що я завжди сильна, а зараз я просто не можу. Тобто тут важко сказати. Да, звичайно, що люди, які більш тривожні з дитинства, більш тривожні, емоційно лабільні, вони, звичайно, більш можуть захворіти ймовірністю, більше захворіти на депресію. Ті люди, які більш-менш спокійні, менше сприймають навколишнє середовище, там якісь стреси, вони менш хворіють на депресію. Але всі хворіють. На жаль, на депресію хворіють всі. Знаєте, я хотів такий епізод розказати, да? Так. Приходить до мене жінка з чоловіком на прийом, і чоловік десь вже 2 роки звертається до лікаря-кардіолога, в нього болить серце. Болить серце, вони обстежуються, по серцю все окей, все нормально, він ходить, у нього болить серце, він не знає, що робити, так, вроді настрій нормальний, у нього все вроді нічого. До мене приходять, я розказую, що у чоловіка вашого депресія, так і так, а вона мені каже, лікарю, а яка може бути депресія в нього? Ну, нормально все, він спить нормально, посміхається, вроді нічого, нормально все. Я прописую ліки, антидепресанти. Через місяць-півтора вмовляю, розповідаю їм. Через місяць-півтора вони приходять до мене, вона в шоці, вона мене чуть не цілує, каже, лікарю, тільки не помогу одного. Да, дійсно, все, серце не болить, все прекрасно, у нього все добре зараз. Да, були в нього тоді стреси, дійсно, ми вже розібралися. Але все рівно ж, от розумієте, от я живу і він живе. Город копаємо разом. Борщ їмо той самий, спимо в тому самому ліжку, чого у мене депресії нема, а в нього депресія є. Без чому? причин. Без причин. Без Не причин. можу Відповіді сказати. немає. Відповіді немає. Тому що хтось на когось депресія переходить, в когось її немає. Тобто це не залежить від умов проживання. Я ж кажу, от одна сім'я, в одного є депресія, в іншого немає депресії. І от я хотіла зараз вийти на питання, які фактори все-таки ризику виникнення депресії, тобто іноді може це бути навіть і без факторів. причини. Дивіться, дуже багато дівчат, жінок, ну і чоловіків, зокрема, да, які, наприклад, там, у них все є, да, там, квартира, машина, робота, вона не відчуває цієї радості. Все, каже, мене є, мене подруги, всі кажуть, тебе все є, чому ти в депресії? А вони не знають. Все вроді є, а депресія все рівно виникає. І ще виникає потім відчуття вини, бо в мене ж все є, я живу краще, ніж інші, сім'я, діти. Я якась не така і ще гірше себе вганяю молодці, в все цей стан. правильно. І ще більше, а коли люди говорять, коли починають говорити, тебе ж все є, подруги починають казати, он дивися, людей... З жиру бісишся. Так, на сході там людей залишиться без нічого. квартири, без нічого, люди страждають, дітей вбивають, а людина думає, світ який несправедливий, поганий. Тут я, виходить, це, і ще, да, дійсно, людина виникає, ще посилюється депресія, тому що і так війна, і так люди без житла, а тут ще я така, це все погано, і людині ще більше виникає депресія. А роль генетики все-таки відіграє? Ну, ви знаєте, генетика відіграє у всьому. Часто у наших пацієнтів, у яких виникає депресія, дуже часто у батьків, у тітка, дядька, родичів були депресивні епізоди. Тобто це дійсно саме захворювання депресії, якщо ми говоримо за депресію, це не є генетичне захворювання, не спадкове. Але ген депресії, коли зустрічаються у папи і мами там півгена одного, півгена другого, вони зустрічаються і виникає депресія. Хочу зауважити відносно тривожних розладів. Да? От кажуть, от мама була тривожна і донька тривожна. Прямого переходу, передачі Залежності такої. тривожності нема. Але є
тривожне середовище. Якщо мама в дитинстві постійно дитині казала, що одягай шапку, захворієш, будеш ще дорогу переходити, дивися наліво, направо, потім переходь. Світ страшний, не роби помилку, не виходь з кімнати. Так, і все, людина постійно переживає. У мене там, я її діагностував обсесивно-компульсивний розлад, вона там 3 рази вимикає Угу. світло в кімнаті. І вона до мене звернулася, чому? Тому що вона 3 роки жила в цьому, в принципі, не сильно не заважає, в принципі, що буде лікуватися, що буде звертатися до психіатра. Угу. А потім, коли дитинка її 3 років поставила стільчик і до вимикача і почала 3 рази вимикати, мама відразу звернулася до мене, тому що дивиться, що дитинка теж повторює. Угу. Тому дуже часто тривожні розлади – це просто повторення цього життя в тривожному середовищі, повторення поведінки матері. А от про оточення мені стало цікаво ця ваша історія про чоловіка і дружину. Є ж такі історії, коли кажуть все нормально, і людина вийшла в вікно. Так, звичайно. І це дуже страшно. І потім людина виниться, там, родич, який каже, я нічого не зауважував, чому я цього не побачив. І якісь критерії, маркер, на що варто звернути увагу, можливо. Чи... Першим чергу вона поговорити з людиною. Якщо вона говорить, що їй погано, щось не так, їй, то відразу, звичайно, потрібно звертатися. А якщо каже, щось не так, щось мені погано, все нормально, все, типу, в мене таке буває, мене пройде, все нормально, і не хоче контактувати, відмежовується. Я так розумію, Ніка виходить на питання, що близькому оточенню варто звернути увагу, коли людина з депресією не озвучує «мені погано, в мене апатія», тобто вона собі... Я зрозумів. Ну, що людина така там постійно там в ліжку, вона там не хоче там якісь повсякденні робити, там, не допустим, чоловік сказав, да, поїхав там, розвіємося, поїдемо десь там погуляємо, там, в ресторан сходимо, в кафе сходимо, а жінка перестала це робити, да, там, перестала та не хоче, та я сьогодні не хочу, дивиться, вже через тиждень знову не хоче, там подруги телефонують, вона каже, не хочу телефон брати, не хоче брати, мені не цікаво. Хоча раніше їй було цікаво, вона там спілкувалася з подругами, ходила в кафе, а зараз перестала це робити. То в цьому випадку також це є ознакою депресії, такі ознаки, які, в принципі, по ним може подивитися, що людині потрібна допомога. І, звичайно, це поговорити. Якщо не розкривається вона чоловікові, значить маємо поговорити. Якщо не розкривається мамі, значить поговорити подрузі, поговорити з нею. Не боятись комусь озвучити оці свій внутрішній слабість, потрібно розмовляти і так далі. Ну от на прикладі Ніки, так, виявилося, що вона на 50% має заряджену внутрішню батарейку. Але якщо, думаю, запитати в Нікіної доньки, в Нікіного чоловіка, як Ніка, чи вона змінила в побуті свою поведінку, вони 100% скажуть, що ні. Ні, бо я ще ж 50%, і я стараюсь, я себе так розганяю, все роблю як треба, потім десь відчуваю, що мені якось не так, але я не можу собі цього дозволити, бо в мене є 1, 2, 3, 4, 5, і я знову... Ви кажете, це легкий прояв депресії. Помірний. Легкого немає. Є легкий, помірний і важкий. Тобто це навіть не легкий, це помірний прояв депресії. Я ж не розмовляю. Як не пропустити цей помірний прояв депресії? Тобто на даному етапі людина, яка собі відмітила, що вона на 50%, вона має отримувати лікування медикаментозне вже? Ні, не завжди. Ось, давайте зупинимось. А ми виходимо на питання, чи може депресія пройти сама? Так, молодці. Але розділимо спочатку. Давайте. Значить, є депресивний розлад. Легкий, помірний і важкий. Важкий. Давайте з легкого почнемо. Да? Легкий ступінь, це... Опишіть людину з легким ступенем депресії. Легкий ступінь депресії. Зниження настрою, легке, тобто, якщо раніше ті речі, які раніше радували, зараз перестають радувати. Інколи порушення сну може бути. Знову ж, такий вже легка ступінь. Людина, вона соціально адаптована, вона живе в суспільстві, але вже їй сонечко не так яскраво світить, не так уже все, якщо ракета летить, то ракета летить в її будинок. Тобто вже така тривожність підвищується при такій легкій депресії і так далі. Легка депресія, вона лікується, в першу чергу, це психотерапія. Психотерапія КПТ і інші види психотерапії. Супер. І плюс, завжди про це кажу, це заняття спортом. Дивіться. От про спорт це важливо і дуже... Дуже важливо і дуже, знаєте, взагалі, американські психіатри, психотерапевти ніколи не беруть людей на психотерапію, коли вони не займаються хоча б 15 хвилин в день спортом.
А колись професор Чабан казав, що якщо ви займаєтесь спортом і у вас депресія, то від заняття спортом ви маєте мати задоволення. Що Звичайно. якщо ви на силу, от лікар сказав, я тебе не візьму лікувати, поки не підеш в спорт, і вона на силу йде, то це ще гірше. Чи ви не погодитесь? Не погоджуюсь туди. Так. Однозначно, є поведінкова психотерапія, да, активація. Тобто людина, яка їй потрібно йти там в спортзал, займатися спортом, вона знаходиться в депресії, навіть в легкій ступінь депресії, помірній ступінь депресії. Їй важко, вона не хоче, але не буду. Ну і знову ж виникає думка: ага, я сьогодні пішла, наче не така, наче я з собою себе не пересилила. І в неї посилення депресії йде. Поведінкова активація повинна. У нас є метод психотерапії, поведінкова активація. Тобто ми повинні собі, якщо нам раніше спорт приносив задоволення, ми це пам'ятаємо. Зараз він не приносить задоволення, але ми пам'ятаємо, що він приносить. Ми йдемо в спортзал, ми себе пересилили, ми позаймалися. І потім така радість від того. Спочатку не буде цієї радості, тому що ми в депресії 1, 2, 3, а потім ми себе пересилили, ми відчуваємо ці прилив цих гормонів, ендорфінів, там, серотоніну і так далі. І в нас виникає молодець. І людина завдяки цьому виходить з депресії, тому що я пересилила себе, я дійсно пішла, дійсно зробила це, і людина виникає... Я молодець. Тобто, чи правильно я розумію? Тому що зараз ви говорите про легку депресію, точно половина глядачів скаже, та зі мною регулярно. Тобто легка депресія – це різні такі апатичний, може, якийсь стан, пригнічений настрій, але ти в силі на нього вплинути самотужки. Звичайно. І до психотерапевта було б ідеально сходити. Так, психотерапевт, КПТ, проводити і так далі. Дивіться, я хотів сказати ще відносно спорту. Так. Коли ми з вами зараз сидимо і дивимося приліт ракет там в різні міста України, ми сидимо де? На дивані, на ліжку і так далі. Дивимося в Фейсбуці, там, в Інстаграмі, новини дивимося, Телеграм-канал дивимося. Ми не встаємо, не біжимо, нічого не робимо. Ми просто дивимося і страждаємо. Завмерли, наче. Замерли. А взагалі, що таке тривога? Це еволюційна реакція, направлена на бігти або доганяти. В першу чергу. Тобто, перед страхом виникає. Тобто ми повинні... Для чого нам тривога взагалі? Що ми себе рятували, наше життя, бігли, щось робили. Ми з вами дивимося по телевізору, у нас виникає тривога, виділяється адреналін, кортизол, а ми нічого не робимо. У нас кортизол піднімається, а ми нічого не робимо, ми не біжимо, ми сидимо далі. І цей кортизол, адреналін руйнує нашу нервову систему, руйнує нас, і виникають тривожні депресивні розлади. А коли ми будемо ходити в спортзал, будемо фізично працювати, будемо ходити 10 тисяч кроків за день, то в нас цього не... Тобто ми будемо компенсувати оцей кортизол, який виділявся, і адреналін будемо його переробляти. Тобто ту еволюційну реакцію, яка була в нас в печерах, коли ми жили, коли ми бігли, тікали, да? Це буде еволюційна реакція, буде спрацьовувати, і в нас не буде депресивних, тривожних розладів. Переходимо на помірну ступінь депресії. Як виглядає день з помірною? Депресії це вже більш складний випадок, це дійсно тут вже регулярне зниження настрою, це вже апатія, це людина вже там не хоче на роботу ходити, кофточку не купляє, не йде там, вже є багато речей, які взагалі не дають їй задоволення. І, мабуть, ви вже в спорт себе завести ще тяжче. Так, тут вже буде важче в спорт. Людям вже, якщо при легкої ступені, то вона може піти в спортзал, то чому ж, повторюсь, спорт – це доказовий метод лікування депресії. Доказовий. Дійсно, є дослідження, які доказують, що спорт, він лікує депресію. Але при помірній ступені депресії людині важко піти в спортзал, себе пересилити, щось робити і так далі. Тому, дійсно, тут рекомендовано 2 методи лікування. Це є психотерапія, знову ж так, і антидепресанти. До психіатра ще ми не йдемо. Ні, антидепресанти має назначити лише психіатр. Так, ми йдемо до психіатра при помірній ступені депресії. При помірній вже є показ до прийому антидепресантів. Зрозуміло. Тут, знаєте, як в нас по протоколу лікування є антидепресанти або психотерапія КПТ. Зрозуміло. Важливо. Або. Тобто можна або і то, можна і то. Або спробувати. Або спробувати психотерапію. Але ж, знову ж, не завжди психотерапія спрацьовує, але спрацьовує. Чому? Тому що у нас дуже мало зараз психотерапевтів. Це дуже дорого.
Якщо антидепресанти ви купили, ви приймаєте її там 300, 400, 500, 1000 гривень на місяць, то психотерапевт Один це сеанс. один сеанс. Так, так. Тобто навіть більше, 1,5-2 тисячі гривень. Один сеанс КПТ-терапевта, і кожного тижня. І це дуже дорого. І немає, знаєш, дуже багато... Хочеться відразу. Сходив? Реакція. Так, що таке психотерапія КПТ? Це ж не просто взяти 2000 гривень заплатив. Я зупинюся на секундочку. Пан Євген використовує абревіатуру КПТ. КПТ – це когнітивно-поведінкова терапія. Це теж доказовий метод лікування депресивного розладу. Наприклад, от панічних атак, так? У нас виникають, допустим, панічні атаки, виділення адреналіну, і людина, наприклад, там заходить в магазин, їй погано, вона з магазину тікає. Що вчить КПТ-терапевт? Що не експозиційна психотерапія, тобто експозиція, повинні бути в тому місці, де було погано, і не тікати. Формується новий досвід. Треба прожити цей досвід, як мені погано, що я відчуваю. Якщо раніше людина тікала з цього магазину, так, тікала, так, тепер вона повинна не втікати з цього магазину, тобто раніше в неї був досвід який? Біжи. Адреналін – біжи. А тепер в неї повинен виникнути досвід, що не бігти, а бути там, тут і зараз. І поступово людина звикає, що на підсвідомості розуміє, що нічого страшного в цьому нема. Цей досвід повинен його постійно потрібно підкріпляти постійно. Тобто не один день там і через тиждень знову, а кожного дня людина потім розуміє на підсвідомості, що в принципі нічого нормально, я жива, все добре. І так можна, оказується. І потім, в принципі, людина одужує. Ну, такий. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі під цим відео. І тепер поговоримо про важку депресію. Ну, і важка депресія проявляється, звичайно, людина, це ж такий прояв класичної депресії, людина там, їй важко щось робити, їй важко вставати з ліжка, вона з ліжка встає. Тобто це не та депресія, там людина там зовсім лежить, вона також вона може бути більше, менше, да, прояви її, так. Це людина в апатії, людина з зниженим настроєм постійно, в неї щось там постійно може боліти. Вона може плакати, тобто плаксивість постійно, так, збільшується плаксивість. Якщо там помірна легка ступінь депресії, плаксивості там не завжди вона є, то при важкій депресії, звичайно, плаксивість є. Вже не радують там діти, не радує чоловік, не радує, або це жінка, якщо це чоловік і так далі. Вже людина може втрачати, от чим же погана депресія, що людина може втратити не тільки своє життя, при тяжкій ступені там, да, вона може там бути суїцид. А дуже часто при тяжкій ступені депресії людина втрачає свою роботу, свою родину. Тобто людина розуміє, опори що... всі звичні. Так, вона розуміє, наприклад, вона на роботу, їй потрібно на роботу йти, вона немає. В неї немає сил піти на роботу, вона не хоче, немає бажання. І людина раз не пішла, другий раз не пішла. Людина що робить? Просто звільняється з роботи. А не буду я на роботу ходити, мені важко, не хочу там. Вона потім, дуже багато людей розлучаються. Чому? Тому що вона розуміє, що вона тягар для сім'ї. Або чоловік розуміє, що він тягар для сім'ї. Він каже, та не хочу, я вас мучу, зачем я вас буду мучити. Чому ж люди, які при депресії, вони можуть зробити суїцид? Вони цього не хочуть робити. Але їм це здається найпростіший вихід. Так, їм просто дуже важко, дуже важко в цьому. Взагалі, якщо говорити за суїциди, це взагалі люди при суїцидах, вони не хочуть помирати. Вони не хочуть так жити. Їм просто важко. Вони не можуть жити так. Так. І вони це роблять, тому завжди і при суїцидах, при важких ступенях депресії важливо звернутися до психіатра, звернутися за лікуванням до спеціаліста. І це дійсно це лікується, і потрібно це лікувати. Ці всі стани абсолютно підлягають повній корекції. Так, у нас є ще резистентні форми депресії, які погано лікуються, але все рівно це лікується, все рівно деякі стани дійсно депресії ми не можемо вилікувати повністю, але якість життя ми покращимо однозначно. Супер. Отак, я би сказав. Да, ми не можемо повернутися, там ми дуже часто не можемо повернутися до взагалі до того стану, який був. Але не вилікувати, а покращити якість життя ми зможемо однозначно. То я хотів сказати, да, відносно тяжкої ступені депресії, тяжка ступінь депресії лікують в першу чергу це антидепресанти. Тільки медикаментозно? Не тільки. Психотерапія завжди вона. Тобто базова має бути психотерапія потрібна і мені, і вам, так, і вам. Це психотерапія здорових. Да, тобто і тут можна, і при важкій ступені депресії, просто там йдуть антидепресанти на першому місці, і далі йде психотерапія. Але без антидепресантів ми з важкою ступінь депресії, тяжкою, ми не справимося.
Розуміло. Так, то чому люди так бояться? Так, чому люди так бояться антидепресантів? Да? Ну, знову ж це ж таке спадковість нашого Радянського Союзу, тому що при Радянському Союзі в відношенні до психіатрії було таке. Ти псих. Це ти Це псих, ти якийсь. каральна психіатрія. Угу. Дійсно було Боже, таке, скільки да? ж горя, скільки ж горя від цього Радянського Так, Союзу. дійсно, були люди, які там їх запроторювали в лікарні, там лікували. Насильно, Так, насильні таке, оці таке було. Ну, карання. хоча я такого не, ну, як сказати, психіатр за 20 років роботи, я такого не бачу там в психіатрії. Ну, за 20 років я працюю при Україні, так, з 2003 року працюю на роботі, Ну, так. це вже при незалежній Україні. Незалежна Україна, тому такі випадки не знаю, але раніше було, так? Мгм. І в нас був один антидепресант, який називався амітриптилін. Це старий дієвий антидепресант, але він старий, вже він із 60-х років, і він дійсно викликав там багато побічних ефектів, він викликає там сонливість, серцебиття, закрепи і так далі. І він використовується таки при тяжких ступенях депресії. Тому люди, і від нього дійсно є сонливість, головокружіння. І люди розуміють, що пішло звідти, що коли там амітриптилін, людина буде сонлива і так далі, і по типу там овочі і тому подібне, і тому люди бояться. Також, чого нас ще бояться антидепресантів? Від неправильного лікування. На жаль. Від неправильно підібраного Да, препарату. у нас в Україні дуже погана культура призначення антидепресантів. Дуже багато лікарів невірно призначають антидепресанти, або взагалі не призначають. Тому що от ви всі лікарі, ви знаєте, да? От, у нас дуже в Україні поширені фуфломіцини. Дуже поширені. У нас судинні препарати, ноотропи, купа, які недоказові, які не використовуються ніде в світі. Там, да, ті самі Погоджуюсь. наші, там, якщо взяти там біфрени, адаптоли, персени, валір'янки, вони не дієві. Рекламна Реклама кампанія. діє. Вони так. не діють, вони не дієві. Людина, яка знаходиться в депресії, приходить до лікаря-психіатра, невропатолога, сімейного лікаря, він починає призначати їм ці препарати. Персен, та попий персенчика, нічого страшного, Мгм. пройде твоя депресія. Персен не лікує депресію, біфрен не лікує депресію, Це адаптол не важливо, лікує друзі. депресію. Мгм. Людина приймає, стан її не покращується, А може навіть погіршується. Погіршується, бо в звичайно. неї ж очікування були, вони не Конечно. справджуються. Так. Вона розуміє, що вона якась невиліковна. Так. І вона ходить півроку, рік ходить, да, вона в депресії, в тривожності, вона в неї цей стан не лікується. А в І вона- лікаря вона ж була. Вона в лікарі була, і що вона каже? А толку з цих лікарів? Мене ліки поприймала, толку немає. Така безнадія. Да. От Мгм. безнадія, і Мгм. чому такий стигма пішла, що психічно хворі, там люди з депресією, з тривожністю невиліковні. Тому що неправильно лікують, тому що Мгм. не підбирають ті ліки, які потрібні, які дієві. От у нас і виникає ця стигматизація. А потім уже вона через 2-3 роки звернулася до лікаря, який призначив їй антидепресанти, вмовив її, розказав, що потрібно приймати. Але знову ж ми вже знаємо, що антидепресанти призначаються там мінімум на 6 місяців, а то краще на 12 місяців після покращення. А часто у нас призначаються антидепресанти на місяць. Людина поприймала їх місяць, а вони тільки через місяць починають діяти. Призначили на місяць, людина поприймала місяць, їй трішки стало краще, потім знову те саме. Людина зразу пише в інтернеті, а толку з того, я поприймала їх Мгм. місяць, і в мене стан повернувся. Тобто зараз ви такі оголосили червоні дзвіночки, що треба психіатра міняти, коли Звичайно, лікар-психіатр призначив вам антидепресант на місяць, коли звичайно. він призначив недоказові ліки, не антидепресанти вам для лікування депресії. Це все свідчить про те, що треба поміняти І це лікаря-психіатра. стосується, вибачте, і тривожних розладів. Тривожні Так. розлади, ми ж знаємо, що антидепресант це така назва, збірна назва, що це взагалі лікується не тільки депресія, лікуються хронічні болі, лікуються тривожні розлади, лікується ПТСР, лікуються панічні розлади. Тобто спектр призначення антидепресантів дуже великий, дуже поширений. І це саме синдром подразненого кишківника лікується, і хронічні тазові болі лікуються також антидепресантами. Всі інші ліки, повторюсь, по типу біфрена, по типу адаптолу, по типу валір'янки, по типу там якась фітотерапія, вони не дієві при цьому. Вони тільки затягують цей час, і людина втрачає і час, і кошти, і надію. Іноді Саме головне. сумно. Я щось навіть задумалась. Так якось це ж людина залишається в такій самотності, в якійсь Вона звернулася до лікаря, невиліковності. лікар призначив Так, їй. ну тобто вона звернулася до лікаря, сім'я не розуміє, там не підтримують, там не розуміють, і вона,
я якась не така. Так і є, так ще є. Люди звертаються, а дуже часто ж, навіть ще ж, якщо взяти тему фуфломіцинів, дуже часто звертаються в лікарню, призначають, давайте прокапаємо. Голова болить, ти погано, тебе настрій поганий, погано спиш, давайте прокапаємо. І призначають там на 7 на 8 крапельниць. Вона проходить курс лікування, ходить в лікарню, 10 днів крапається, потім приходить на стан той же самий. Вона, звичайно, вона викинула гроші, кучу, а стан і не покращується. А як він буде покращуватися? Від чого? Я б хотіла зазначити для наших глядачів, що лікування депресії – це не є швидка гоп-гоп терапія. Це не рішення одного дня, таблетки і навіть не місяця. Тобто, якщо лікар каже вам, психіатр, що вам треба настроїтись на тривале лікування, і тоді вам стане краще, то краще повірити цьому лікарю, ніж лікар, який каже, зараз все порішаємо, завтра будеш здоровий. прокапаємо, завтра буде все добре. А давайте тепер ще трошечки вернемось до питання оточення і депресія. Як от є людина з встановленим діагнозом депресивний розлад, яким чином може ще близькі і рідні допомогти у лікуванні Підтримати, депресії? в першу чергу це підтримати. Тільки підтримка. Підтримка, допомога там. Тобто фрази «я розумію, що тобі погано», «як тобі допомогти?» Допомогти, так, звичайно, обняти, поцілувати, Ось сходити це. на прогулянку, піти разом в спортзал, те ж саме, поїхати в інше місто разом. Тобто І якщо бути... людина каже, я не хочу зараз в спортзал, я не хочу нікуди їхати, мовля- то не казати Ні, мовляти, навпаки. мовляти, Так, розмовляти, допомагати. Вмовля, тобто якщо вона, наприклад, важливо. Ніка каже, я не хочу йти в спортзал, я кажу, Ніка, ну давай спробуємо, давай Конечно, підемо, звичайно, правильно треба її вмовляти. не залишати Так. в цьому стані. Однозначно. Ні. Тобто Не залишати. не казати, що там, лежить там. Там завтра підеш і післязавтра. Будь вдома, Ні. нікуди не йди. Ні, потрібно навпаки людину розбурхувати, не давати їй просто бути в цьому стані. І, звичайно, в першу чергу це до лікаря-психіатра. Знову ж, якщо людина в такому стані, то... А якщо поведінкою сім'ї, то, звичайно, це повинно бути відношення до людини таке оберігаюче. От, це я хотіла Так почути. сказати. Оберігаюче і розуміюче. І розуміючи. Важливо. Так, да. Важливо. Це А ви буде- говорите весь час жінка, жінка, жінка. Тобто правда це, що більшість жінок більше схильні до депресії жінки, а не чоловіки? Чи просто жінки частіше звертаються? Молодці. що саме? Дивіться, у нас в лікарні психіатричній обласній Так. є два відділення. Є жіноче відділення, є чоловіче відділення. І що там в нас є наркологічні ліжка, що там в нас є наркологічні ліжка. Але наркологічні ліжка не заповнені, вони порожні, Так. там 1-2 чоловіка лежить, а чоловіки – це 20-30 чоловіків постійно. Так. Тобто, Ви ведете? веду. Чому? Тому я ще й нарколог, да? Крім психіатра, да? Вивчився на нарколога. Чому? Тому що жінки, вони звертаються, вони... Гормони щомісяця в нас міняються. Так, вони дійсно можуть звернутися до психіатра, вони менше бояться цього, тому що в суспільстві не соромно звернутися жінці за допомогою, ніж чоловікові. У мене А чоловік же депресія. має бути А завжди. чоловік же ж, він же ж глава сім'ї. Я зрозуміла, що ви ведете. Чоловік Так. шукає сам вихід з своєї проблеми. Так. А чоловік він піде Алкоголем, до наркотиками. психіатра, скаже, так і так, ви знаєте, лікар, у мене там депресія, у мене тривога. Якось не по-чоловічому буде. Чоловік починає лікуватися горілкою і так далі, розумієте? І чому в нас відділення заповнені чоловічі? Тому що починають пити, починають зловживати алкоголем, лікують свою депресію і виникає залежність. От і все. Тому А чи можна сказати, що алкоголізм виникає через депресію? не тільки через депресію, але в тому числі. фактор є. В тому числі так по лікуванню взяти, да? Піти до лікаря, там якісь антидепресанти, якісь ліки, починає йти в лікарню. А це магазин, який працює завжди. І кум. Привіт, Да, приходь. да, все. Я хочу лікуватися від депресії, мене тут депресія, мене там щось сталося, щось якийсь настрій поганий, я погано сплю, випив коньячка, заснув нормально. Сьогодні випив, поспав, зато не випив, не поспав. Ага, треба лікуватися далі. Далі буду пити. І виникає залежність, а потім виникає вже наркологічне відділення. Наркологічне відділення. А от про чоловіків, про жінок говорили. Мені здається, в нашому суспільстві опускається такий великий пласт населення, як підлітки. Тому що це вже не діти,
і це ще не зовсім дорослі. І в них і гормональні, і психоемоційні бувають різні стани, але в нас переважно прийнято казати як, що це ти лінивий, це все твої гаджети, це ти собі накручуєш, от в тебе все є, в мене в дитинстві такого не було, дивися, що ти маєш, вставай, іди чимось займайся, і можна ж пропустити серйозний стан. Так, є такі поняття, як підліткова депресія. Також вона виникає, як і в дорослих, підліткова депресія, і вона ще буває частіше, ніж буває в дорослому віці. На так? що звернути увагу На що батькам? звернути увагу? Перше, це, ну, знову ж, по настрою. Якщо дитина там не захотіла там виходити на онлайн-уроки, там, чи перестала в школу ходити, перестала там робити уроки, перестала там радіти життю і тим заняттям, які їй раніше їй подобались, так, це в першу чергу. І дуже часто хочу зауважити глядачів відносно селф-харму. Селф-харм – це порізи. Тобто нанесення собі порізів дітей. Діти при тривожності, при таких розладах особистості, вони можуть, коли в них ця біль, виникає душевна біль, і вони цю біль хочуть перекрити фізичною біллю. І вони беруть себе, ріжуть там лезвією, себе ріжуть, себе царапають, дряпають, закрити. Тілешні. Не для того, щоб себе вбити. Це не суїцид. Це чисто, щоб зняти. Щоб фізичний переміг Так, душу. переміг. І увага душевний переключається вже на цей фізичний Так, біль, і іначе вони- ти трошки забув. Вони можуть там різати нижні кінцівки, верхні кінцівки можуть різати, дійсно. І вони, і батьки це дуже часто не помічають. Важливо зазначити, що це не якісь неблагополучні сім'ї, що це Звичайно, можуть бути суперблагополучні звичайно. сім'ї, Це де є, як ви дітям кажете, достатньо уваги. Так. Але дитина відчуває цю душевну біль, і вона не знає, що їй робити. І вона бере себе там, ріже себе, щоб це полегшити. І дуже часто вони це прикривають, там, закривають одежу, і батьки навіть цього не знають. Батьки можуть це дізнатися там уже там через місяць, через два, коли там уже ці ранки заживають, і вже потім, а що це таке? Да? І потім, і знову ж батьки часом не знають, що це ти робила. Це Поцарапалась. поцарапалась. Ну ладно. А це вже Оглядати. ознака того, що дитина страждає. І тоді І до потрібно дитячого звернутися, психіатра. до дитячого психіатра. в першу І чергу. дитині також часом чи назначають антидепресанти. Це Саме нормально з теж. 8 Тому що є ж років. батьки, які кажуть, а з 8 років. З Є батьки, 8 які кажуть, років. чого мою дитину посадити на таблетки? Ні. То Мгм. треба Ну, звертатися. звертатися, є для цього є психотерапевти, знову ж є в першу чергу, так, і дитячі психологи є, тобто потрібно розбиратися. А потрібно дитячий дивитися. психолог може пропустити депресію дитини? Любий психолог може попустити депресію. Може. Ну, так само, Ну, як для і психолога важливо просто не чаклувати над людиною. Якщо є хоч якась підозра, направити до психіатра. завжди, я До просто речі, це кажу, критерій грамотного психолога. Завжди потрібно, да, правильно ви кажете. Якщо психолог помічає, що якісь там є в дитини якісь депресивні епізоди, там якісь захворювання взагалі психічні, є там підозра, Мгм. то для цього є лікар-психіатр, до нього звернутися і все. І виключити там чи підтвердити депресію. Пан Євген Скрипник сьогодні в нас в гостях. Говоримо про депресивний розлад. І перейдемо до питання профілактики. Так. Ну, профілактика депресії, це в першу чергу, я вже сказав, так, це спорт, так. 10 тисяч кроків в день ми повинні всі ходити. Якщо ви на роботу зараз їздите на автомобілі, то краще підіть пішки. Тобто максимально Фізично бути активні, фізично так. активні. Також, звичайно, якщо ми беремо наш там телефон і нас там відкриваємо, у нас там 10 телеграм-каналів, то ми повинні видалити там всі 9, залишити собі один, там, де показує тривогу повітряну в місті Київ, і все. Тобто ми повинні, це так звана інформаційна гігієна. 1,5 роки війна, так? А от нещодавно у нас на рік було, у нас по телевізору були оці всі, показували дуже багато програм спогадів, як починалася війна, Так. за цю бучу, за все. І ми знову пережили. Знов в цю хвилю, так. Дуже багато людей мені писали в Фейсбуці, писали мені в Вайбері, в Інстаграмі, писали, що лікарю, у мене знову депресія, мені знову погано, знову я це все згадала і так далі. Тобто людина знову почала проживати це, коли вона дивилася ці програми і так далі. Тому я завжди радив не дивитися ці програми. Ну, ми знаємо, що війна так, ми знаємо, що це було. Але людині, яка травмована, це їй не потрібно. Додатковий тригер. Так, це додатковий тригер, тому профілактика депресії – це в першу чергу менше дивитися інформації і так далі. Тобто оберігати себе, якщо ти знаєш, що ти можеш бути дуже чутливим в цій Так, ділянці, так, не треба туди йти. Звичайно. Чи без харчування? Є якісь там, наприклад, кажете, от займайтесь спортом, приймайте такий препарат і зверніть увагу на такі харчі. Чи нема таких харчів? Нема таких харчів. Це все
Це все легенди, Да, міфи, да, міфи. да, да. Тобто шоколад і так далі, там триптофан, це все таке. Від їжі депресивні розлади ніяк не залежать. Тобто І стан не покращиться, профілактика, да, дійсно, якщо я тут перейду на ПП. ні. Коли робила анонс себе в блозі, що буде в мене лікар-психіатр на епізоді, кілька питань вибрала. Була рубрика «Поставити запитання» і вибрала тільки 3 питання. Перше питання. Чи обов'язково на правильному підібраному антидепресанту не має бути різких погіршень? Не повинно бути. Антидепресант починає діяти через місяць. Так. 2-4 тижні починає діяти. Так. Розкривається повністю через 2-3 місяці. Розкривається. Якщо через 2-3 місяці, через 3 місяці у нас стан стабільний, нормальний, все окей. Ми так приймаємо. Якщо у нас є коливання настрою, то ми повинні або підвищити дозування до максимальної можливої, Так. або змінювати антидепресант. Угу. Кілька питань було такої, які я підсумувала в одне. Як все-таки побороти страх і відважитись на прийом антидепресантів? Довіряти лікарю-психіатру. Довіряти І щоб лікар-психіатр був завжди на зв'язку. Це важливо, тому що людина, яка починає приймати антидепресанти, її стан на початку має бути вона погіршується стан. Це є така особливість антидепресантів. Дуже часто, не завжди, а дуже часто. 30% випадків стан погіршується. Тобто виникає тривожність, виникає нудота, може бути порушення сну. І людина дуже часто кидає, вона не розуміє, що з нею таке, що вона повинна, якщо людина пішла до стоматолога, зуб полікувала, зуб перестає боліти. А тут пішла до психіатра, починає приймати лікування, а стан погіршується. Людина зразу в неї виникає думка, та йолки-палки, щось не те, я кидаю лікування. А це є нормою. Тому Дуже для цього лікар-психіатр повинен бути на зв'язку, по телефону хоча б. Щоб її підтримати. Сказати, що да, це нормально, це все добре, ми приймаємо далі, ми терпимо, чекаємо і все буде. Вгадайте, який був топ запитань, найбільша кількість запитань до психіатра, яке було найпопулярніше? Антидепресант, мабуть, не знаю. Ні, як не зійти з розуму? В наш час. Я вже на це питання відповідав, це заняття спортом, це інформаційна гігієна. Був такий, так, відомий на весь світ психотерапевт, психіатр Віктор Франкл. Це австрійський психіатр, який був в концлагерях під час Другої світової війни. Книжка зараз його така популярна. Так, дуже популярна книжка, так. І він казав, що у війну перші здалися ті, які вважали, що війна закінчиться швидко. Ми всі чекали там місяць-два, думали 2 тижні, все, місяць, 2, 3. Перші здалися, які думали, що війна закінчиться швидко. Другими здалися, що я думав, що війна не закінчиться ніколи, буде довго. А не здалися ті, які жили тут і зараз. Не чекали. Просто жити тут і зараз. Не чекати кращих часів. Ми повинні не чекати кращих часів. Така в нас зараз наше покоління, ми живемо під час війни, і скільки ця війна буде, але це наше покоління, і ми повинні зараз тут жити, нас нікуди нам їхати, нам не потрібно нічого змінювати, ми повинні жити тут і зараз. Ми повинні ходити на роботу, годувати дітей, клеїти шпалери, якщо потрібно, тобто займатися цими буденними справами, якими займалися і до війни. Такими були рекомендації пана Євгена Скрипника, лікаря-психіатра вищої категорії щодо профілактики депресії. Ми з Нікою неймовірно вдячні вам, що ви знайшли час. Епізод дуже важливий для перегляду. Хочу сказати, що не потрібно боятися психіатрів. Психічне здоров'я, ментальне здоров'я – це дуже важливе здоров'я, так? І воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Тобто потрібно, знову ж, цю стигматизацію вже проходити і звертатися, якщо ви відчуваєте якусь там душевну біль, у вас виникає тривога, у вас є порушення сну. Тобто краще зайвий раз звернутися до психіатра, психотерапевта. Не дарма за кордоном в кожної людини є свій психотерапевт. Як у нас є там косметолог-стоматолог, так само і за кордоном є психотерапевт. Ми повинні також цю культуру себе прививати і звертатися, і не боятися цього. Також відносно хочу сказати, що у нас є в Інстаграмі онлайн-клініка ментального здоров'я, де в мене працює 12 лікарів-психіатрів.
Ми кожного дня проводимо консультації, в тому числі я проводжу консультації, так, і для хлопців і дівчат із Збройних сил України ми проводимо безкоштовні ці консультації. Тобто кожного дня ми там 3-4 консультації, кожного дня ми проводимо для Дуже дякую. Збройних сил України, і це все безкоштовно. Тому телефонуйте, пишіть мені на Viber, пишіть мені на Instagram. Контакти пана Євгена в описі під цим відео. Дякуємо, пане Євген.